Реформувати друковані ЗМІ потрібно. У цьому переконаний голова обласної організації Національної спілки журналістів на Рівненщині Дмитро Тарасюк. Адже вже до кінця цього року у нашій державі можуть прийняти реформу демонополізації. Тому місцевим виданням на Рівненщині варто вже готуватись до майбутніх змін. Сьогодні дуже непростий час. Ми всі очікуємо прийняття закону про роздержавлення. В цих умовах треба навчити редакторів газет працювати по-новому. Тому що вже практика доказала, що навіть скажімо, при тиражах газет в 3-4 тисячі можна мати досить гарні результати. Рівне – восьме місто, у якому експерти проводять тренінг для редакторів. Як розповіла президент Асоціації медіа-юристів Тетяна Котюжинська, під час зустрічей редакторам комунальних газет розповідають, що в непростий для України час можна успішно видавати газету. Головне – писати цікаву, важливу і потрібну інформацію для своїх читачів. У нас в Україні дуже багато комунальних видань, районних видань, місцевої преси, яка насправді є надзвичайно прибутковою на своєму місцевому рівні. Тобто це десь обороти мільйони, більше мільйона гривень. Це доходи на 60% від передплати, 40%, 45% від реклами та надання інформаційних послуг. Тобто практично вони не беруть гроші з місцевих бюджетів, чому їх дуже часто звинувачують. У Рівненській області теж є лідери місцевого масштабу – Зарічненська газета «Полісся» та Володимирецький «Вісник», які мають стабільний тираж та фінансування. Серед слухачів тренінгу була і представник одного з цих комунальних видань. Тамара Алексіюк вже 15 років працює головним редактором газети «Полісся» у Зарічному, яка останні 3 роки не потребує дотацій з державного бюджету. Тренінги жінка відвідує заради обміну досвідом та інформацією. Чимало корисного почула і сьогодні. Фінансовий аналіз газет, редакції газет як підприємств – це теж дуже корисно, особливо в наш такий складний економічний час, щось поділитися своїм, щось почерпнути нове. І ряд юридичних питань, які теж в нашій роботі на даний час дуже-дуже актуальні і корисні. Наскільки корисною для рівненських редакторів є інформація, озвучена під час тренінгу, та чи зможуть вони її ефективно використати – покаже час. Наталка Гусарук, Юрій Кобів. Новини Рівного.